Теми до нашої розмови Володимира Голоднюка. Він волонтер, батько Героя Небесної Сотні. Добрий ранок, пане Володимире. Дякую, що ви доєднуєтесь. Доброго ранку. Дякую, що ви доєднуєтесь. Ми говоримо, власне, ну не тільки про ту акцію, яка вчора відбулась під офісом президента і загалом до Дня Гідності та Свободи, а в принципі про річницю Майдану, про те, наскільки ми ще рухаємось в парадигмі тих ідеалів Майдану та тих цінностей, за які люди вийшли на Майдан. Як бачите, це вам, наскільки сьогодні незрадженими є ці ідеали? Ну, дивіться, якщо брати в загальному, то ну, в загальному країна все ж таки розвивається і рухається в тому напрямку, за що стояв Майдан. Це якщо взяти в загальному за 8 років. Звичайно, що зараз ну, буває дещо соромно за дії керівництва, теперішнього керівництва країни, тому що таке враження, що країну призупинили просто. Просто притримали, призупинили і її розкручують в іншому напрямку. Звичайно, що майданівцям, тим, хто був на Майдані, і родичам Небесної Сотні, прикро, що так відбувається. Але я думаю, що все зміниться, це ненадовго. А чи не прикро, пане Володимире, те, що і попередня влада, і ця розслідування справ Майдану брали як і на прапори, та і несли ось це в народ, і казали, що от за нас точно буде це все розслідувано, ми точно поставимо крапки в цих справах, а віз і нині стоїть там і нікуди не рухається. Ну, чи не вважаєте ви, що, ну, скажу прямо, що обдурили, так, як влада і попередня, так, можливо, вже і ця? Ну, така практика ведеться давно. Влада завжди дурила народ. Це нічого не новина і не дивина. Але, звичайно, що прикро. Особливо було прикро родичам. Це було таке, знаєте, як ще раз розірване серце, коли решту беркутівців підсудних випустили. І це було видно, що це фарисейство, тому що зараз вже жодних обмінів не проводять. Це було так під егідою, ніби от треба терміново обміняти людей. З родичами не порадилися. І взагалі, ну, це було неприємно. Ми вважали, що мало би бути трошки інше. Мали би в експрес, як заявляють, експрес-методом завершити суди і осудити цих людей, і вже осуджених, я думаю, можна було обмінювати. Звичайно, що треба обмінювати, треба спасати наших хлопців, але це треба робити в рамках закону, тому що саме, власне, за закон, за верховенство права Майдан в тому числі і стояв. Як вам бачиться, наскільки сьогодні українське суспільство в разі чого готове знову захистити свої права, використовуючи такий інструмент, як Майдан, та, як вулиця? Ну, ви знаєте, що точка кипіння вже, певно, давно перейдена. Просто от нагромадження негативу, воно відбувалося поступово. І тому люди ще не вийшли на Майдан. Я так думаю. Це моя особиста точка зору. Бо поступово в нас забирали якісь права, і зараз бачу, держава перетворюється в тоталітарну машину. І я думаю, що треба просто іскорки якоїсь такої, ну, не доведи Господи, звичайно, але треба просто іскорки, і люди знову вийдуть. Я вам дуже дякую, пане Володимире, що ви доєдналися. Володимир Голоднюк, волонтер, батько Героя Небесної Сотні, до нашої розмови доєднувався. Ми зараз